Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. В руках вибухнув патрон. В результаті 11-річний хлопчик втратив кисть правої руки. Представники міської влади та комунальних підприємств інспектували стан будинку, в якому вчора сталася пожежа. Увійшов до книги рекордів України. Лев Ткаченко у віці 1 рік і 5 місяців став на льодові ковзани. Про ці та інші події більш детально. 11-річний Сергій, який вчора у Баштанці втратив руку, зараз знаходиться в травматологічному відділенні Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Хлопчик втратив кисть правої руки. З Баштанської центральної районної лікарні 11-річного Сергія доставили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. За словами лікарів, зараз його стан стабільний, поруч з ним знаходяться батьки. З журналістами спілкуватись відмовились. До обласної дитячої клінічної лікарні Сергія привезли у 3-й годині ранку. Про стан хлопчика розповів Олег Бабін, заступник головного лікаря з лікувальної роботи. Ми дуже благодарні врачам Баштанської центральної районної лікарні, які, в принципі, на їх плечі. Ми дуже вдячні лікарям Баштанської центральної районної лікарні. На їхні плечі лягла перша допомога. Вони сформували куксу. І в подальшому, для подальшого лікування, серед знеболювання та інших тактичних дій, дитина була відправлена до нас. Ми взагалі-то проводили вже знеболювання. Зараз обирається тактика подальшого ведення дитини. Звичайно ж, я думаю, потрібна буде психологічна допомога, як дитині, так і батькам. Але в подальшому, напевне, все-таки потрібно буде вирішувати питання, щоб у дитини був протез. Хлопчик перебуває в ортопедо-травматологічному відділенні. В якому він стані, розповів лікар-травматолог Євген Шестопавлов. У нього ампутація правої кисті на рівні нижньої третини передпліччя. У нього ампутація правої кисті на рівні нижньої третини передпліччя і множинні рани, і садна обличчя. Зараз стан його стабільно важкий з огляду на тяжкість його травми. Він знаходиться в стадії медикаментозного сну. Далі вже буде проводитися лікування безпосередньо цієї травми передпліччя, місцеве лікування, загальне лікування. Ну і в подальшому це протезування. Патрон, який вибухнув у дитини в руках, хлопцю дав його товариш. Поліцейські виїхали на місце події, було встановлено, що 11-річний хлопчик приніс додому набій, якому, з його слів, йому подарував його товариш. Дитина намагалась розкрутити боєприпаси, у цей час він вибухнув, і в результаті хлопчик отримав тілесні ушкодження. Поліцейські з місця події вилучили уламки від набою калібру 12,7 мм. Зараз встановлюються усі обставини події, направлені на з'ясування усіх обставин. Тобто ми будемо дізнаватися, звідки у того молодшого хлопчика був цей набій, хто йому його надав і з якою метою. Зараз за вказаним фактом розпочато 2 кримінальних провадження. За частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, а також за статтею 128 Кримінального кодексу України – це необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Нагадаємо, вчора о 17:50 до Баштанської центральної районної лікарні привезли хлопчика з травмою руки без кисті. У нього в руках вибухнув патрон. Поліція з'ясовує обставини справи. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні представники міської влади та комунальних підприємств подивилися, в якому стані під'їзд в будинку 5Б на вулиці Олега Ольжича, в якому вчора сталася пожежа. Відучора в 36 квартирах під'їзду відключено світло. До комісії увійшли представники балансоутримувача будинку, КП «ЖЕК «Океан», департаменту житлово-комунального господарства, адміністрації Корабельного району та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тут знаходиться телефон, ну телефону зараз мало, тут знаходиться інтернет, тут знаходиться домофон і все, все тут. Це не силова, ну це теж треба. Тоже все міняється. Да, да. Видно, що краска вся отошла і напряження тут було вище, ніж напряження на нижньому. Комісію склали, аби допомогти якнайшвидше повернути електрику мешканцям. Спеціалісти поки працюють. Представники ГЖЕП «Океан» вже приступили. Фахівці поки працюють. Представники ГЖЕП «Океан» приступили до роботи. Опалення підключено.
Далі департамент ЖКГ, як мені сказали, буде вирішувати питання про відновлення міжповерхових вікон і, звісно, ремонт в цьому під'їзді. Терміни виконання ще не готовий вам сказати. Це буде залежати від рішень комісії та виділень коштів. Директор керуючої компанії комунального підприємства «Окан» Юрій Дзюба каже, роблять все можливе, щоб швидше повернути світло. Наша щитова, допустимо, ціла. Наша щитова ціла, тому або було подано високу напругу, або хтось із споживачів включив щось дуже потужне. Готуємося, завтра приступимо до відновлення. Сьогодні все повидаляли своїми силами. З обленерго ми узгодили питання, завтра їх представник буде і почнемо. У когось може завтра буде, намагатимемось завтра і ліфт включити. Мешканці під'їзду кажуть, почули гучний звук, потім пожежа. Не було нічого включено, ні чайника, ні телевізора, нічого. І тут, як воно, щось загуділо. Я ще підозріло пострілила, у мене ж нічого не включено. І тут воно як стрільнуло. Мешканці під'їзду раніше помічали перепади електроенергії. Многі почали жалуватися, ну у кого? От у мене, наприклад, є, стоїть прямо в квартирі, в розетку вставляється, будемо говорити, вольтметр. Значить, напряження в сеті, будемо говорити, в робоче время, воно достигало до 240, а в ночной 250, или даже было 255 вольт. Дроти у під'їзді планують змінити повністю. Ліфт та частину квартир підключать вже завтра. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 18 лютого – річниця боїв за Дебальцеве. Цього дня у 2015 році українські військові залишили Дебальцівський плацдарм. Командир групи артрозвідки Ігор Лук'янов поділився з нашими колегами з новин на першому – Ориною Легащовою та В'ячеславом Машковським спогадами про ті події. Ігор Лук'янов – військовий з позивним «Маклауд», народився у Краматорську Донецької області, пішов воювати навесні 2014 року. Поки конфлікт був внутрішнім, я маю на увазі події на Майдані, то я в це не втручався. І мене цей конфлікт взагалі мало цікавив, скажу відверто. Щойно з'явилися російські прокури, російські війська, тут вже все стало зрозуміло. Згадую, як виходив з Дебальцівського плацдарму. Вихід у мене тяжкий був. Мою колону на виході розбили вщент. У нас було два БТРи, два Урали, один бензовоз і КАМАЗ з повним особовим складом. У деяких поранені були, в деяких убиті. Колона була повністю знищена. З усієї колони вийшло 14 людей всього. Загальне число десь близько 80 було. Інші або загинули, або потрапили в полон. Розповідає, скільки годин тривав вихід та як проривалися з оточення. Мій вихід тривав 6 годин. Після підриву БТР у нас всі поранені і контужені були. Тих, кого могли, ми зібрали і розбилися на дві групи. Ми навіть загубили один одного в бою. Це була Нижня Лозова, вже захоплена противником. У нас було два виходи – або по мінних полях за своїми ж, або з боєм прориватися через село. Інших варіантів не було. Ми прийняли рішення прориватися через село, бо на мінах, на своїх же підриватися взагалі не комільфо. І, власне, ми пробили дорогу з Дебальцевого. Потрапили спершу засіпку, ледве прорвали першу засіпку, потім вже побачили другу, там розтягнулася група сіл. З другої не стали вже в бій вступати. Просто обійшли стороною і вже десь до ранку вийшли до наших. Із Дебальцівського виступу останні військові вийшли 20 лютого 2015-го. Почався вихід 18 лютого. До цього часу, за версією Генштабу, отримуючи Дебальцівський плацдарм, українські війська зірвали плани бойовиків на масштабний наступ, який передбачав захоплення Артемівська, Краматорська і подальший рух у напрямку Харкова. З 15 січня по 18 лютого загинули 110 військовослужбовців, 270 були поранені, 7 взяли в полон та 18 зникли в безвісті. На Миколаївщині в центрах зайнятості розпочалась цьогорічна кампанія з видачі ваучерів на підвищення кваліфікації. Наталя Вдовенко – 47-річна мати двох дітей. Жінка подає документи на ваучер, щоб безкоштовно опанувати нові навички. Курси не у просторіччі веб-дизайн, тобто інженер програмного забезпечення. В принципі, цікава тема. Діти дорослі і не хочеться від них відставати. Хочеться з ними бути трошки на одній хвилі, як говориться. І цікаво взагалі. І можливості якісь для мене, може бути для роботи десь.
Ваучери надаються особам старше 45 років для того, щоб вони могли підтримати свою конкурентну спроможність на ринку праці. При цьому є обов'язкова умова для осіб старше 45 років – це страховий стаж не менше 15 років. Особи звертаються в центр зайнятості без проблем, їх приймаємо, вони подають заяву на отримання ваучера за переліком професій і вже далі йде процес видачі ваучера. Це займає дня 2-3. Ще мають право отримати ваучер особи, які приймали участь в антитерористичній операції. Значить, тут немає ніяких вікових обмежень, немає обмежень по страховому стажу. Миколаївці можуть пройти курси вартістю до 20 тисяч гривень. Саме таку суму покриває ваучер. Навчання доступне в 75 навчальних закладах області різних рівнів акредитації – вищих та професійно-технічних. Перелік напрямків складається з 53 найменувань. Отримані навички веб-дизайнера на практиці вже використовує військовий психолог Лілія Вороніна. Надавали знання, як працювати у фотошопі, тобто як писати, складати сайти, як відкривати інтернет-магазини. І на даний час, тобто, ну, інтернет-магазини я з цим, наприклад, не працюю, да, а от написання сайту я можу, використовуючи знання, які я отримала на цих курсах, тобто розробляти такі тести, які автоматизовані. Тобто, ну, це мені приносить тільки користь. Терапевтичний сеанс із позбавлення відчуття гніву проводить психолог Лариса Клопова. Попробуйте зробити кілька глибоких вдохів. Вот один глубокий вдох и хороший такой медленный выдох, но наполнять не грудную клетку, а наполнять вот именно живот. Mm-hmm. Давайте попробуем так. Наступного місяця жінка планує вивчати фізичну реабілітацію. Уже понад 20 років я працювала у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Організовувала багато тренінгів, спрямованих на допомогу батькам, які беруть на виховання дітей-сиріт. Можливість підтримати такі родини – перш за все те, що мене підштовхнуло піти на ці курси. Додаткові знання, додаткова можливість допомоги таким сім'ям. Ну і окрім того, це знання, які можуть допомогти взагалі усім людям впоратись з багатьма важкими ситуаціями. Існують і випадки, в яких ваучер на підвищення кваліфікації не надається. Це в нас особи, які мають статус безробітного, тобто перебувають у нас на обліку в центрі зайнятості, ми їм ваучери не надаємо. Особи, які не мають професійно-технічної освіти, в них лише повна середня освіта. І особи, які протягом останніх 3 років навчалися вже десь в якомусь навчальному закладі за кошти Державної служби зайнятості. Ваучери на підвищення кваліфікації видають одноразово. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Хлопчик з Южноукраїнська офіційно увійшов до Книги рекордів України. Лев Ткаченко, якому зараз 1 рік і 5 місяців, став наймолодшим українцем, який став на льодові ковзани. Спочатку не без сторонньої допомоги, а за кілька секунд вже й самотужки Лев Ткаченко виїхав на льодову ковзанку. Лев Ткаченко – молодша дитина у сім'ї. Його мати Юлія Ткаченко говорить, її старший син Олег з минулого року займається хокеєм. Лев побачив брата на льоду з ключкою і почав проявляти цікавість. Почали потрохи виводити на лід, і я навіть не сподівалася, що він піде. Ну, мені якось не вірилось, бо ну, дуже маленька дитина, йому тільки виконалось тоді 1 рік і 5 місяців. Коли я побачила, що він крокує перші кроки, в мене було ну, таке велике задоволення, і така віра з'явилася, це було ну, дуже класно. Керівниця Національного реєстру рекордів України каже, завдяки Леві Ткаченку його рідне місто увійшло до історії. Коли
сьогодні нам показав не просто те, що він майбутній хокеїст, а він показав своє бажання володіти і клюшкою, і шайбою. І мені дуже приємно, що саме з таким ось яскравим, життєрадісним, позитивним рекордом сьогодні буде відкриватися нова історія в рекорді Южноукраїнська. Южноукраїнськ вперше вноситься до Національного реєстру рекордів. Мені дуже приємно, що саме з дитячим рекордом справді є сподівання, є надія, що цей рекорд дасть такий поштовх розвитку саме дитячого хокею в Южноукраїнську. І це, можливо, буде ось така особливість саме цього міста. І мені буде дуже приємно, якщо цей рекорд, рекорд України, простимулює цей процес. Досягнення Лева Ткаченка унікальне двічі. Він не тільки перший представник Южноукраїнська у книзі рекордів України, а й перша дитина, що встановила рекорд саме на ковзанах. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. У баскетбольній вищій лізі України продовжує перемагати «Нікобаскет». Цього разу підопічні Валентина Березнєва двічі переграли своїх сусідів по турнірній таблиці харківських «Соколів». У першій зустрічі миколаївська команда вже у першій чверті відірвалася від суперника на 15 очок. Надалі господарі тільки збільшували свою перевагу, яка у підсумку досягла позначки плюс 34 – 89 на 55. У другому поєдинку харківські «Соколи» виграли першу чверть – 18-20. А на велику перерву команди пішли за рівного рахунку – 35-35. Ключовою стала третя десятихвилинка. «Нікобаскет» переміг 27-17, після чого вже не підпускав суперника на небезпечну для себе відстань. Підсумок гри – 87-76 на користь команди з Миколаєва. Найрезультативнішим гравцем матчу став 26-річний атакувальний захисник Станіслав Серпілін. Гравець набрав 35 очок та реалізував 8 дальніх кидків. «Нікобаскет» має у активі 17 перемог при 9 поразках і перебуває на третій позиції чемпіонату. Харківські «Соколи» – четверті – 14 перемог та 12 поразок. 20 лютого у зв'язку зі спецефіром, присвяченому річниці пам'яті Небесної Сотні, випуски новин на телеканалі «Миколаїв» виходитимуть о 13:00, 18:00 та 21:00. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал «Миколаїв», на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо «Миколаїв». Частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора. Дякую за довіру. Побачимось.